Вітаю вас, друзі! Всіх вітаю, всім доброго дня. Ми з вами сьогодні пережили чергову терористичну атаку так званої Російської Федерації. Так, треба звук у себе вимкнути. Зі звуком, з картинкою все окей, як я бачу. Зараз зачекайте ще секундочку. Оп. Треба окуляри протерти. Так от, дорогі друзі, сьогодні ми з вами пережили чергову російську терористичну атаку, про яку вчора попереджав і президент України Володимир Зеленський, і посольство, та що ж таке, і посольство Сполучених Штатів Америки попереджало. Ось. Атака була масована, комбінована, із застосуванням усього, що тільки Російська Федерація взагалі могла застосувати. Ось, летіли і шахеди, летіли крилаті ракети, летіли циркони, летіли кінджали, летіла балістика і навіть прилетів Орєшнік. Прилетів Орєшнік по Білій церкві. На жаль, внаслідок цієї терористичної атаки є декілька загиблих, вбитих Російською Федерацією українців, а також є поранені. Мої щирі співчуття всім, хто сьогодні втратив рідних та близьких, і всім, хто зазнав поранень. Російські виродки били традиційно по цивільних об'єктах. Постраждав там один з музеїв у Києві. На Лук'янівці згорів, на жаль, торговельний центр. Серйозно постраждав ринок Лук'янівський. Ось. І багато інших цивільних об'єктів було пошкоджено або знищено цієї ночі внаслідок російської терористичної атаки. Що стосується застосування Орєшніка, можете зараз до мене в телеграм-канал зайти. Посилання на нього є в описі. Якраз я викладав фото з місця, ймовірно, з місця удару Орєшніка по гаражному кооперативу в Білій церкві, внаслідок якого було пошкоджено 3 гаражі. Отакі результати застосування росіянами цієї балістичної ракети середньої дальності без ядерної бойової частини, суто для того, щоб залякати українців. Росіяни вважають, що вони показали свою силу цієї ночі. Може, у 2022 році так би воно і сприймалося. Може, навіть у 2023 і 2024 роках воно би сприймалося як демонстрація сили. Але особисто я зараз сприймаю цю російську атаку як демонстрацію російського безсилля. Тому що росіянам не вдається завоювати Україну. Тому що росіяни не мають зараз помітних успіхів на фронті. Тому що російські виродки не наблизилися до досягнення своїх стратегічних цілей у війні проти України. Тому що Україна починає завдавати усе більш болючих і глибоких ударів всередину так званої Російської Федерації, і Владимир Путін змушений був принизливо просити Дональда Трампа на початку цього місяця дозволу, точніше не дозволу, а просити Трампа, щоб той поговорив із Зеленським, щоб можна було провести парад у Москві. Тому особисто для мене ця терористична атака – це демонстрація безсилля вищого військово-політичного керівництва так званої Російської Федерації, тимчасового утворення, яке ми з вами побачимо, як буде розпадатися. У зв'язку із цим мене сьогодні дуже здивував допис одного народного депутата, який я побачив, не у цього народного депутата, а побачив на низці російських телеграм-каналів. В силу своєї роботи я моніторю російські ресурси. Ось цей народний депутат на літеру «Г» написав: «Війну треба закінчувати. Мир, а не ракети. Треба робити все, щоб все це зупинилося. В неділю зранку треба дивитись з дітьми мультики, а не розбирати завали. І я, бляха, погоджуюся. Війну треба закінчувати. Треба робити все для того, щоб війни не було. Треба робити все для того, щоб дивитися з дітьми мультики в неділю зранку, а не розбирати завали. Тільки тоді питання, а хто ж почав цю війну?
Хто веде цю війну проти України? Війну почала Російська Федерація і мерзенні виродки, які називаються росіяни. Війну ведуть росіяни. Війну не хочуть припиняти росіяни. Ні, ну якщо звернення українського народного депутата на літеру «Г» до росіян, ну то він би мав би написати російською мовою. Щонайменше, та? Але ж це звернення до України, до українського народу, я так розумію. Якщо послухати те, що написав цей народний депутат, то тоді у війні винні українці? Хіба від України зараз залежить рішення про припинення війни? Ми готові припинити воювати одразу після того, як Російська Федерація перестане воювати проти нас. Росіяни націлюють свої ракети, свої безпілотники на житлові будинки, вбивають наших людей. Росіяни почали війну проти України 20 лютого 2014 року, коли оцей народний депутат, я не пам'ятаю, чи він вже вийшов із партії регіонів чи ні. І росіяни, саме вони ухвалюють рішення продовжувати війну чи її припиняти. Тому оці маніпуляції про те, що війну треба закінчувати, це виключно підігравання сьогодні російській пропаганді. І тільки так. Тому що не від українців залежить припинення війни. Це залежить від російських окупантів. Україна – жертва, а не агресор. Як би там собі не вважали народні депутати на літеру «Г». Ось, але не будемо про «Г». Будемо сьогодні говорити про те, яка в нас ситуація сьогодні загалом в російсько-українській війні і що може на нас чекати далі. І ще поговоримо про армійську реформу. Але, так ви вгадали, зараз я буду просити вас, по-перше, підписатися на мій канал, тому що хороші люди мають триматися разом. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви досі не підписалися. І дуже прошу вас задонатити на наш збір «Секретний Русоріз 2.0». Значить, я про цей збір вже розповідав неодноразово, але скажу ще декілька слів. Це збір на нову технологію у сфері FPV. І ми вже постачаємо ці дрони на фронт. Вони вже б'ють росіян на глибину 40-50 і більше кілометрів. Були уражені і на 70 кілометрів. Якщо я не помиляюся, то було зафіксовано нещодавно політ дрона з цією новою технологією і на 100 кілометрів. Ось. І нам для масштабування цього потрібно закрити збір. Масштабуванням буде займатися і Міністерство оборони. Я думаю, вже з червня почнуться перші поставки. А ми до того, як Міноборони почне перші поставки, готуємо інфраструктуру для того, щоб ці дрони можна було застосовувати. Ось і навчаємо перші екіпажі, даємо їм ретранслятори, носії під ретранслятори. Коротше, проводимо підготовчу роботу, первинний етап масштабування це називається. І ми збирали 50 мільйонів, але дуже швидко їх зібрали, тому вирішили збір продовжити до ранку понеділка і встановили нову ціль 60 мільйонів. І станом на момент, коли я починав цей стрім, було 54 мільйони із 60 потрібних. Лишилося зібрати буквально 6. Що таке 6 мільйонів? Це з одного боку багато, сума чимала. Але з іншого боку, 6 мільйонів гривень – це якщо кожен підписник мого YouTube-каналу закине буквально по 3 гривні. От у вас тут 2 мільйони, навіть 2 мільйони 100 з чимось тисяч. І от якщо кожен закине буквально 3 гривні, то ми збір закриємо просто за один момент, навіть більше грошей буде, аніж планувалося. Тому закиньте зараз на «Секретний Русоріз 2.0». Посилання на збір є в описі, є в закріпленому коментарі. І ще у рамках цього збору ми вже завтра у понеділок розіграємо круту автівку Volvo XC60 від групи компанії Winner. 100 карток платинових від Монобанку. Коротше, донатьте, долучайтеся до збору, вигравайте, бо в будь-якому випадку від наших розіграшів програють виключно і тільки росіяни. Такс. Давайте тепер поговоримо про те, що робили Сили оборони України цієї ночі. Тому що цієї ночі
Так, росіяни атакували нашу країну, але була й відповідь по території Російської Федерації і по об'єктах росіян на тимчасово окупованих територіях України. Спершу було уражено нафтобазу у тимчасово окупованому Луганську. Знову вже вкотре. Я думаю, що скоро у Луганську нафтобази закінчаться. Також сили оборони України уразили нафтоперекачувальну станцію Второво у Владимирській області, так званої Російської Федерації. Ця станція є відправною точкою магістрального нафтопродуктопроводу Второво-Ярославль-Кириші-Приморськ. Ось і на момент, коли ми з вами спілкуємося, там зараз триває пожежа, велике задимлення. Тобто Україна продовжує бити по російській експортній нафтовій інфраструктурі, і це дуже важливо робити і надалі. Дуже важливо це продовжувати, тому що це має стратегічно негативні наслідки для Російської Федерації. До речі, у зв'язку із українськими ударами по російській нафтовій інфраструктурі зараз до країни гамна, вибачте, я інакше не можу називати так звану Російську Федерацію. Так от до країни гамна зараз повернувся дефіцит палива. Дефіцит палива є в Рязанській області. Він також дуже гостро відчувається у тимчасово окупованому Криму. Але у Криму є відмінність. Там дефіцит бензину виник не тільки через українські атаки на російські нафтопереробні заводи, а й тому, що Україна б'є по російській логістиці на трасах, які ведуть до тимчасово окупованого Криму. І про це ми теж сьогодні з вами трошки поговоримо. Отже, давайте декілька слів про те, що на нас чекає далі. Для того, щоб оцінити наші перспективи і перспективи Російської Федерації, а я скажу одразу, я вважаю, що Україна зараз перемагає. Ну, насправді, ми не програвали увесь цей час, тому що сам факт того, що Україна вистояла, сам факт того, що Україна досі є і тримає оборону, це вже неабияка перемога. Особисто я на початку повномасштабного вторгнення думав, що у нас дійсно є тижні. Ось, а Україна досі стоїть і починає бити Російську Федерацію настільки боляче, що Владимир Путін знову ж таки боявся парад провести. Ось, але зараз ситуація докорінно змінюється на користь України. Я вип'ю поки чайок. До речі, дивіться, яка в мене гарна чашка. Чашка Русоріз. Вам має бути видно, по ідеї. Я поки вип'ю чайок, а ви задонатьте на збір. І продовжимо. Так от. Так. Отже, можу сказати з того, що можу говорити публічно. У Міністерства оборони є стратегія щодо російсько-української війни. Та, ви не повірите, у нас з'явилася стратегія, як у держави, щодо війни за виживання і за нашу незалежність. Якщо говорити дуже коротко, я не можу озвучувати на загал всі деталі тієї стратегії, принаймні в тій частині, в якій я з нею ознайомлений, то її можна охарактеризувати так: тримати небо, зупинити росіян на землі, перехопити ініціативу як у небі, так і на землі, і зруйнувати економіку ворога та призвести таким чином до падіння російської політичної системи. Це наш єдиний дієвий варіант дійсно зберегти свою країну і закінчити війну. Будь-які інші варіанти – це тимчасові варіанти. Давайте почнемо з того, що в цій короткій фразі не було описано. З моря. Все ж таки, морська частина війни, вона теж дуже важлива. Російська Федерація, яка має досить великий флот, зараз програє на морі Україні. Про Чорне море я не бачу сенсу навіть вже казати, тому що російські судна бояться виходити із бухти Новоросійська, і їх там б'ють постійно. Але Україна почала бити вже також російські судна і на Каспійському морі. Там же уражаються і російські нафтовидобувні платформи. Це дуже важливо. Крім того, одного разу інцидент невідомий трапився із російським газовим танкером, який перевозив скраплений газ навіть у Середземному морі. Після цього, я чув, росіяни перестали відправляти свої газові танкери через Середземне море, що значно ускладнило їм логістику. Буває. Отже, не морська, де-факто держава Україна в класичному розумінні.
зараз домінує на морі в порівнянні з Російською Федерацією, у якої є досить великий флот. Ну, якщо говорити про Чорноморський флот, то там лишилися його залишки. Тепер давайте поговоримо про те, що є у повітрі. Значить, ситуація з нашим повітрям наступна, з нашим повітряним простором. Є позитивні тенденції, є не дуже. Серед позитивних. Дуже добре себе показують перехоплювачі шахедів, і відсоток ураження шахедів постійно зростає. Якщо брати по частках серед інших засобів, а наша мала протиповітряна оборона, навіть не мала, а загалом наша ППО складається із дуже багатьох різних засобів, зокрема, класичних зенітних ракетних комплексів, зенітних установок, великокаліберних кулеметів, засобів радіоелектронної боротьби, легкомоторної авіації, вертолітної авіації, малих ЗРК, дронів-перехоплювачів, винищувальної авіації і так далі, і так далі. Це більше 10 елементів загалом. Так ось, раніше на частку серед усіх засобів, на частку перехоплювачів припадало, в середньому по країні близько 30%. Зараз ця частка дуже часто більше, ніж 50%. Тобто дрони-перехоплювачі вже стали дуже важливим елементом нашого повітряного захисту. І я не буду казати за інші міста. Принаймні, я знаю, що на півдні досить важко протистояти російським шахедам, зокрема і через особливості географічні, тому що коли є море, ти не можеш виставитися так просто, як ти виставляєшся на суходолі перед містом для того, щоб збивати шахеди. Але якщо говорити про Київ, я дуже добре пам'ятаю, як рік тому було в Києві з шахедами. Тут просто рої шахедів носилися по місту. І було дуже їх сильно чути кожної нічної атаки, кожної ночі практично. І якщо зараз дивляться мене кияни, вони зможуть підтвердити, що зараз шахеди чути стало не те, щоб дуже рідко, але набагато рідше над нашою столицею, тому що дуже добре себе показують дрони-перехоплювачі. Значить, у боротьбі проти шахедів також будуть інновації. Шахеди теж зараз модернізовуються, змінюються. Ми це бачимо і працюємо на випередження. І завданням Михайла Федорова, міністра оборони, є також зробити запаси дешевих ракет, базування земля-повітря, класу земля-повітря, зенітних ракет, для того, щоб збивати в тому числі і реактивні шахеди. Тобто у України точно в більших кількостях з'являться дешеві зенітні ракети, які посилять нашу протиповітряну оборону. Це з позитивного. З негативного. З позитивного це ще не все, добре. З позитивного також у нас дуже суттєво зріс відсоток перехоплення крилатих ракет. Чому так? Тому що ми все більш ефективно застосовуємо нашу авіацію, зокрема F-16, зокрема і інші складові наших повітряних сил. Не буду теж на загал все розповідати, але ефективність дій української авіації суттєво зросла, що дозволяє нам під час деяких повітряних атак перехоплювати 100% крилатих ракет. Не завжди, але дуже часто відсоток перехоплення 95 і вище, що є дуже крутим результатом. 100% ППО насправді не існує в природі. І те, що інколи з 20 ракет буває, ми збиваємо 20 ракет, це просто неймовірний фантастичний результат. Тепер про негативне. Балістика. Сьогодні досить багато було... ви маєте рацію, я сьогодні погано спав. Нічого страшного. Значить, по балістиці. Сьогодні досить багато балістичних ракет було перехоплено. Але балістика – це дуже велика проблема сьогодні для нас і залишається великою проблемою. Тому що для перехоплення балістики нам потрібні ракети ПАК-3 до систем типу Петріот. Нам потрібно більше комплексів Петріот, і з цим є об'єктивні проблеми, пов'язані з постачанням з боку Сполучених Штатів Америки. Але Україна працює над тим, щоб створювати і свої антибалістичні засоби. Тут без деталей,
Я сподіваюся, що новини будуть в осяжній перспективі. Але поки що нам досить складно збивати балістику. Такі особливості. Значить, про повітряну ситуацію у нас поговорили. Давайте тепер поговоримо про повітряну обстановку нашого противника. Я думаю, що це помітили всі, це неможливо було не помітити, що від березня місяця Україна почала здійснювати постійно, практично щоденно масовані атаки, дронові, а також ракетні, комбіновані, по території так званої Російської Федерації. Україна завдала низку болючих ударів по Туапсе, по Приморську, по Новоросійську, по Усть-Лузі, по нафтоперекачувальних станціях, таких як Пермь або як от сьогодні у Ярославській області, і по низці інших критично важливих об'єктів російських окупантів. Ми стали запускати більше дронів проти нашого противника, ніж росіяни запускають по Україні. І ця тенденція буде зберігатися. До кінця цього року Україна наростить свої повітряні атаки проти Російської Федерації за допомогою безпілотників. Що стосується ракет, тут дуже багато ракетних питань є в коментарях. Давайте так, я про ракети можу говорити небагато. Зокрема, і тому, що я не фахівець щодо ракетного озброєння. Що стосується безпілотників, в мене є певна експертиза, а от щодо ракет, на жаль, немає. Але поступово ми застосовуємо все більше ракет. Не так багато, як хотілося би. Поки що не полетіла українська балістика. Але я думаю, що позитивні новини теж до кінця цього року на нас чекають в цій частині. Тепер давайте поговоримо про суходіл. Про ракети і дрони, які б'ють по Російській Федерації, треба ще декілька слів сказати. Я про це вже говорив в кількох випусках, але маю повторити, що дуже важливим є не тільки кінетичний вплив на нашого противника, коли ми б'ємо по Російській Федерації, а й морально-психологічний. Подекуди морально-психологічний вплив є навіть важливішим за кінетичний. Умовно, ми вдарили там по російській нафтоперекачувальній станції, вона загорілася, росіяни понесли збитки, це там вдарило по російському експорту нафти, та це матеріальні збитки внаслідок кінетичних ударів по тому чи іншому об'єкту. І вони прекрасні. А от в той самий час росіянам не подобаються такі атаки. Вони починають усвідомлювати, що вони не захищені, що війна прийшла на їхню територію. Вони починають висловлювати невдоволення тим, що війна триває, роздратованість продовженням війни. І це накопичує усе більше, даруйте за те, що я це говорю про росіян, але протестні настрої в їхньому суспільстві, і нам це, звісно, на руку. Тому, чим більше буде ударів у глиб так званої Російської Федерації, тим швидше, тут треба знову згадати народного депутата Г, чим більше ми будемо бити Російську Федерацію, тим швидше росіяни захочуть миру. Оце єдиний шлях досягти миру, насправді. Тепер про суходіл. Що у нас на суходолі? На суходолі триває російська весняно-літня наступальна кампанія. Проте, на відміну від літньої і весняної наступальних кампаній минулого року, цього року росіяни не мають практично жодних відчутних здобутків. Більше того, частину території, зокрема на південно-західному напрямку, Сили безпеки та оборони України відвоювали за останні декілька тижнів у росіян. Зараз росіянам надзвичайно складно просуватися через розширення кіл-зони, яка подекуди сягає 15-20 кілометрів тільки в одну сторону від лінії бойового зіткнення, а у випадку з росіянами зараз кіл-зона буде вже і 50, 60 і більше кілометрів. У зв'язку із насиченістю величезною українськими дронами, і не тільки українськими, треба казати, як є, росіянам надзвичайно складно просуватися. За статистикою, принаймні у квітні місяці, на початку травня, в кінці квітня, росіяни за просування на кожен кілометр
нашої землі несли втрати в 2,2, ну, коротше, в 2 рази точно більше, аніж за попередній рік за той самий період часу. Тобто росіяни стали платити вищу ціну за просування на кожен кілометр. Разом з тим, починаючи, здається, десь із листопада минулого року, у росіян впали темпи надходження поповнення до їхньої окупаційної армії. І тому сили, які вони можуть задіяти для здійснення наступальної кампанії, менші, аніж сили, які вони могли задіяти минулого року. Тому так, противник має маленькі тактичні успіхи, але є з іншого боку вже там як мем, хоча тут насправді нічого прямо аж смішного немає, тому що війна все ж таки на нашій землі. Є мала токмачка, яку росіяни беруть вже більше року. Ось, і отака сьогодні об'єктивна реальність. Ще що дуже сильно змінилося по суходолу, і це дуже показово. Росіяни, я не наводитиму зараз прям конкретних цифр, щоб не помилитися, це треба відкрити, подивитися. Ось, значить, Боже, ви мене збиваєте своїми коментарями. Зараз їх закрию і відкрию вже, коли перейдемо до блоку питань. Так, про що я хотів сказати? Про суходіл. Ага. Зараз росіяни мають втрати безповоротні, тобто загиблими, вищі за втрати пораненими у кілька разів. Раніше, коли там домінувало застосування класичних видів озброєння, то статистика була зовсім іншою. Було умовно там кількість вбитих до поранених 1 до 3 або 1 до 4. Зараз же кількість вбитих більша, ніж кількість поранених. В тому числі це пов'язано, звісно, з активністю дронів, але і з тим, що у росіян немає логістики. Практично жодної зараз в районі лінії бойового зіткнення. Вона одноразова у вигляді самих росіян, які доставляють провізію та БК. І коли росіяни отримують поранення, то зазвичай їх ніхто не евакуює. І вони доходять, довитікають. І тому рівень втрат у них, безповоротних втрат, росте. Ми готуємо ще деякі кроки для того, щоб росіяни дохли від удара дрону з першого разу. Тут поки що не буду озвучувати. Дуже важливо зараз нам отримати фінансування від Європейського Союзу для того, щоб це реалізувати. Говорячи про російську логістику, не можна не згадати про те, що Україна сьогодні перерізає її вже в досить глибокому російському тилу. Тобто на Маріупольській трасі, наприклад, за Донецьком, в районі вже там Мелітополя, українські дрони. Це дрони, до речі, які з'явилися завдяки в тому числі роботі Михайла Федорова ще до того, як він став міністром оборони. Я зараз кажу про дрони Hornet. Ось ці дрони б'ють російський вантажний логістичний транспорт. І от були вже перші рішення з боку окупаційної адміністрації на тимчасово окупованих територіях Херсонщини, коли через пункт пропуску Джанкой перестали пропускати суто цивільний транспорт, а далі там пропускатимуть тільки військовий транспорт і бензовози, що, в принципі, спрощує роботу для українських операторів дронів ось з вибором цілей. Прекрасне рішення, я його повністю підтримую, мені таке рішення подобається. Україна цього року, Міністерство оборони, законтрактувало рекордну кількість middle strike дронів, тобто дронів, які працюють на середню глибину, зокрема і проти російської логістики. І те, що ви зараз бачите з російськими логістичними маршрутами, може вам траплялися відео, або в мене в каналі, або в Телеграмі. До речі, на мій Телеграм теж підпишіться обов'язково, що там дуже багато свіжих актуальних новин, які з'являються дуже оперативно. Так от усе тільки починається з мідлстрайком. Це тільки такі пробники, знаєте. А я думаю, що починаючи там з, напевно, вже навіть середини літа, нарощування ударів на глибину від 50 кілометрів буде в кілька разів.
В тому числі, до речі, і за рахунок дронів, на які ми зараз збираємо кошти в рамках збору «Секретний Русоріз 2.0», тому закликаю вас також задонатити. Чому дуже важливо вирізати російську логістику? Ну, давайте знову ж таки, кінетичний ефект. Так, коли знищується бензовоз, КАМАЗ або навіть буханка, це означає, що не доїхали кудись боєприпаси, паливо або провізія. Це означає, що російські солдати щось недоотримали для того, щоб далі наступати. Якщо вони щось недоотримали, то вони не можуть наступати. І це прямо пов'язані речі. Тобто, чим більше ми будемо лупити російську логістику, за що я особисто топлю дуже тривалий час, чим більше ми будемо бити російську логістику, тим менший буде тиск у нас на фронті з боку російської армії. І зараз це вже ми бачимо шляхом вимірювання кількості російських штурмів у порівнянні з кількістю наших ударів по російській логістиці в тому чи іншому районі. От чим більше в певному районі ми працюємо по російській логістиці, тим менше там росіяни здійснюють штурмові дії. Тепер про морально-психологічний ефект. Ну от уявіть, що ви там живете в Києві. І ви дізнаєтеся, що на в'їзді до Києва вже працюють російські дрони, які бачать транспорт і можуть його уражати в онлайн-режимі. От якби ми, до речі, не вирубили росіянам Starlink, зараз це вже б відбувалося 100%. Тобто це дуже сильно б'є по психіці. А тепер уявіть, що відчуває противник, коли він їде по трасі там вздовж Азовського моря за 100 кілометрів від фронту, і тут може прилетіти дрон. Це дуже серйозно б'є. Це виплескується у вигляді ниття росіян потім в соціальних мережах. Ось, і має дуже хороший вторинний морально-психологічний ефект. Тому ударів по мідлстрайку, точніше, ударів мідлстрайк ставатиме все більше і більше. І це позитивні новини. Тепер щодо економіки. Про українську економіку ми будемо говорити, в тому числі про українську економіку, я думаю, рівно за тиждень на подкасті. Ось, тому не пропустіть, одразу вам кажу. У нас з економікою, всі і так знають, величезні проблеми, але це ще з 22-го року, відколи почалось повномасштабне вторгнення, і ми дуже чекаємо на європейський транш, на кредит в 90 мільярдів євро, який, по ідеї, на початку червня має вже у нас з'явитися, там перші транші, подивимося. Тут нічого нового я вам не скажу. А от у росіян зараз з економікою починаються дуже великі проблеми. Тобто вони так-сяк трималися. В 22-му році вони, здається, навіть мали профіцитний бюджет. А зараз їхній бюджет перевищує, їхній дефіцит бюджету перевищує запланований річний в 1,5 рази, і це тільки за підсумками квітня. Подивимося, що буде за підсумками травня. На так званій Російській Федерації зараз реальна економічна криза. І росіян не рятує навіть зростання тимчасове цін на нафту. Але скоро, я думаю, ціни на нафту опустяться. Сьогодні вночі Трамп оголосив, що вже от вони майже підписали меморандум з Іраном за участі там дуже багатьох посередників. І я думаю, що цього разу дійсно можуть бути зміни в цій частині і відкриється Ормузька протока. Ми в цьому дуже зацікавлені, бо за кожен день, поки протока перекрита і триває війна в Ірані, росіяни отримують додатково 150 мільйонів доларів, наприклад. Ось, але навіть ці гроші їх не рятують. Це теж важливо розуміти. Та, це їм трошки дає більше часу, але воно все одно здохне. Російська економіка все одно здохне. І от, коли ми дивимося на те, що відбувається в російській економіці, то точно можна сказати, що Росія не готова воювати вічно. Що у росіян є дуже великі проблеми. Але проблеми є і у нас, та? Ніде правди діти, як то кажуть. Зараз про них теж поговоримо, а ви поки закиньте на секретний русоріз. Нагадую, що якщо кожен з підписників мого YouTube-каналу закине буквально 3 гривні, ми закриємо збір одномоментно. До речі, скільки зараз у нас на банці? Я хочу подивитися. Ну, 54,6 мільйони, це 600 тисяч ми зібрали. Це от якби кожен закинув по 30 шагів
по-старому копійок. Коротше, як і нашої з вами русофобії, ваших донатів недостатньо, дорогі друзі. Обов'язково задонатьте. Так, тепер давайте поговоримо про наші проблеми. Вони в нас об'єктивно є. Про економіку я не буду зараз багато говорити нашу, тому що про це ще буде подкаст. Давайте поговоримо про проблеми, які в нас є у війську. Значить, у нас, я одразу маю сказати, від червня місяця, тобто зовсім скоро, питання тільки там, якого саме числа червня, має розпочатися армійська реформа. Багатоочікувана, багатостраждальна армійська реформа, про яку я, напевно, говорив стільки у своїх випусках та на Ютубі, що це, напевно, точно одне з найбільш вживаних слів було у мене загалом за останні роки. Значить, по армійській реформі вона буде відбуватися щонайменше в 2 етапи. Перший етап, от він відбудеться, власне, у червні, почнеться, і він буде стосуватися змін по грошовому забезпеченню. Українські піхотинці будуть отримувати в рази більше грошей, аніж отримують зараз. З'явиться система контрактів, дійсно з'явиться, а не так, як було раніше. Мають встановитися, я так зараз дуже-дуже обережно кажу, але не те, щоб навіть там строки служби, а можливість демобілізуватися в порядку черговості, в залежності від того, коли людина почала службу. Тобто ті, хто почали раніше, в них буде там першочергове право на демобілізацію. Але, друзі, я зараз це кажу дуже-дуже так, знаєте, як би це правильно висловитися? Дуже недеталізовано, тобто там деталі ще можуть доопрацьовуватися. Але точно в цій сфері будуть серйозні зміни. І буде гнучка система контрактів. Грошове забезпечення також більше почнуть отримувати загалом військовослужбовці, але і люди, які працюють на командних посадах, вони також будуть отримувати більше. Це те, що зараз я можу сказати. Насправді там змін набагато більше заплановано. Другий етап, він буде стосуватися змін мобілізації, він почнеться трошки пізніше. На жаль, це не можна почати ось отак. Я бачу кожен день новини щодо нашої мобілізації, де інколи відбувається просто суцільний треш, який цензурними словами не можна прокоментувати і пояснити. Але по мобілізації будуть дуже серйозні зміни. Кардинальні зміни. От просто вона перестане бути схожою точно на те, що відбувається зараз. Але тут я жодні деталі озвучувати не буду. Тому що для того, щоб все відбулося правильно, треба помовчати до моменту, поки все почнеться. Будемо залучати більше іноземців на військову службу. Але, розумієте, питання по мобілізації, воно дуже комплексне. Воно комплексне настільки, що коли ти починаєш ним займатися, досліджувати, то одне тягне за собою інше. Тобто мобілізація – це ж не тільки про те, як людина потрапляє в армію. Це і про те, в яких умовах вона перебуває в центрі комплектування. Яке до неї ставлення на етапі БЗВП. Наскільки якісно їй надають підготовку на етапі БЗВП. Який в неї морально-психологічний стан впродовж усього цього процесу. В яку бригаду вона потім потрапляє. А яке ставлення у цій бригаді буде? Чи в полку? І тут є дуже багато інших проблем, які потребують вирішення. На жаль, далеко не всі ці проблеми лежать в площині відповідальності Міністерства оборони, але ми зі свого боку будемо робити все можливе для того, щоб ситуацію виправити. Мені, повірте, хочеться сказати набагато більше. Але я не можу. І для того, щоб не нашкодити в тому числі. Але скажу так, армійська реформа – це фокус номер 1 команди Міністерства оборони на даний момент. Закиньте на русоріз. І тепер давайте підіб'ємо невеличкі підсумки.
Та, у нас є великий перелік проблем, з якими ми поступово будемо боротися. Та, ми в дуже складній ситуації, безперечно. Але принаймні надія є. Та? Що стосується нашого противника, він буде отримувати все більше і більше глибоких ударів. Я думаю, що щонайменше в 2 рази до кінця цього року українські атаки виростуть по території так званої Російської Федерації. В той же час у Російської Федерації є серйозні економічні проблеми, що б'є по суспільних настроях населення. Навіть в глибоко зацензурованих результатах російських соцопитувань росіяни зараз вперше від початку повномасштабного вторгнення не підтримують війну і не задоволені поточною ситуацією більше, аніж підтримують і задоволені. І це дуже показово. Крім того, дуже велике невдоволення дає росіянам і блокування інтернету та соціальних мереж, тому тут російська влада нам тільки допомогла в депопуляризації і війни, і самої російської влади. Що може відбуватися далі? Значить, далі важливо розуміти, що оцей загнаний в кут щур Владимир Путін, який не бачить зараз виходу у війні проти України, який не може досягти своїх політичних цілей, він може далі почати істерично щось чудити. Ну, наприклад, вчинити обмежену атаку сухопутну на одну із країн Європейського Союзу, наприклад, на країни Балтії. Або завдати ракетних чи дронових ударів по одній із країн Балтії, чи не тільки по країнах Балтії. Зараз, до речі, в російській пропаганді зараз дуже активно демонізують країни Балтії. Ось, і я вбачаю в цьому підготовку саме до подальших кінетичних дій Російської Федерації проти цих країн. Можливо, навіть після так званих виборів до так званої Госдуми, які мають відбутися восени, Владимир Путін спробує оголосити мобілізацію. Чи створить це нам проблеми? Безперечно, створить. Дуже відчутні. Однак, за того засилля дронів, яке є зараз, росіяни все одно не досягнуть серйозних успіхів. І не вийдуть на оперативний простір з дуже швидким просуванням далі. У глиб нашої території. Тільки якщо ми самі не наробимо біди всередині нашої армії. Там ще є з чим боротися. Соціальна напруга, як наслідок, всередині Російської Федерації, незалежно навіть від того, чи буде там мобілізація чи ні, вона буде зростати дуже серйозно. І рано чи пізно, хотілося б, звісно, щоб рано, я впевнений, російська політична система впаде. Це лише питання часу. Інших варіантів я не бачу. Навіть якщо буде тимчасове припинення вогню, це призведе до краху російської політичної системи. Тому що, щоб ця система вистояла, Владимиру Путіну треба показати перемогу. А її немає. І не буде. Ніяк. Я не очікую, що росіяни вийдуть на Майдан, що в них буде революція. Але те, що там може бути переворот або бунт, цілком може бути. Те, що вони можуть почати вбивати, вирізати одне одного, цілком може бути. Те, що нам потім потрібно буде іще мати план, що робити з тими територіями, для того, щоб неконвенційні озброєння не потрапили в непотрібні руки, для того, щоб там загалом наводити лад. От, нам точно треба буде мати подібні плани. Усе це буде конвульсії режиму. Та, ці мерзоти, що будуть нас атакувати, ще раз, може, вдарять Орешником для того, щоб показати своє безсилля. Але глобально я не бачу перспектив перемоги Російської Федерації за жодного з можливих сценаріїв. А для того, щоб Україна перемогла якнайшвидше, дорогі друзі, сьогодні ми всі маємо бути у війську або для війська. І, звісно, маємо допомагати нашому війську максимально. Тому я прошу вас закинути на секретний русоріз обов'язково. Такс. Тепер давайте перейдемо до питань. Значить, питання в першу чергу мені ставлять ті люди, які підписані на монобазу фонду. Знайти її можна теж в описі до цього відео або на сайті фонду можете забити в Google «Спільнота Стерненка», там є всі наші реквізити, в тому числі посилання на монобазу, в тому числі ви можете підтримати роботу нашої команди донатом на операційку.
Так от, ті люди, які підписані на щомісячний платіж у Монобазі, щомісячний донат на Русоріз через Монобазу, ці люди мають доступ до мого секретного телеграм-каналу. Хочете потрапити туди? Теж підписуйтесь на нашу Монобазу для Русорізу на будь-який донат. Навіть найменший. І от там люди могли ставити питання до сьогоднішнього стріму, на які я зараз і буду відповідати. Якщо лишиться час, то відповім ще, можливо, на питання з ютубчика. Але не обіцяю. Питання номер 1. Скажіть, чому Путін не вдарив по нам справжньою ядеркою, що було б, якби все ж таки вдарив? Я не люблю питання із розряду «а що якби?», знаєте, тому що не люблю. Ось, але передусім Владимир Путін не б'є по Україні ядерною зброєю, тому що він розуміє все ж таки, що це розв'яже руки для, якщо не дзеркальних, але дуже серйозних дій проти самої Російської Федерації. Що тоді питання ліквідації Владимира Путіна буде питанням номер 1 не тільки для українців. Що тоді ми можемо атакувати і російські ядерні об'єкти у відповідь, а чому б ні? Ось, це дуже ризиковано використовувати ядерну зброю. Дуже ризиковано. Але найголовніше, Владимир Путін втратить підтримку комуністичного Китаю. Дуже обмежену, дуже складну. Але якщо він застосує ядерну зброю, то російська економіка здохне просто з космічною швидкістю, тому що, скоріш за все, проти Російської Федерації буде запроваджено масштабні ембарго. І до перемоги це не призведе. Тому отак. Чи багато лишилося НПЗ, куди ще не навідувались невідомі добрі дрони? Ні, їх лишилося небагато, переважно вони вже в азійській частині Російської Федерації. Всі НПЗ, які знаходяться на європейській частині Російської Федерації, вже отримували удари. Але питання не в тому, скільки НПЗ ми уразили, а наскільки якісно НПЗ ми уразили. Останнім часом, останніми місяцями ми більш комплексно почали їх бити, виносячи і резервуари, і нафтопереробні установки, АВТ. По-моєму, по Ярославському НПЗ, коли били, то уразили позаминулий чи минулий раз, не пам'ятаю, одразу 4 установки переробки нафти. Це виводить з ладу завод практично повністю на більш тривалий час. Тому нам важливо не скільки НПЗ ми ударили, а як ми їх вдарили. Тому так. Як довго треба Русні готувати подібну атаку чи вже на потоці? Якщо ми говоримо про атаку таку, як сьогодні, щонайменше на її підготовку йдуть тижні. Останній етап цієї підготовки – це етап логістичний, коли перекидаються боєприпаси, і це перекидання триває протягом тижня мінімум. Зважаючи на розміри Російської Федерації, може навіть і більше. Тому такі атаки, як була сьогодні вночі, вони не готуються за добу, за 2 або навіть за тиждень. У росіян є каталог цілей. У нас теж є каталог цілей, це загальновідома інформація. І там є планові, позапланові цілі. І от росіяни вносять в цей каталог цілі дуже-дуже завчасно. І тому те, що сьогодні відбулося, це не удар возмездія за щось. Це не реакція росіян на щось, що зробили ми. Насправді вони не мають жодного права, в тому числі морального, бити у відповідь, тому що це вони почали війну, і тільки ми б'ємо у відповідь. Це банальний терористичний акт, який готувався завчасно. І все. Сергію, що думаєте щодо другого фронту з півночі? Деякі експерти пророкують створення сірої зони по типу Сумської області. Як мешканець Чернігівщини, я регулярно бачу в місцевих новинах новини про примусове відселення прикордонних сіл і так далі. Дивіться, якщо говорити про загрозу з Білорусі, чи реальна вона станом на зараз в короткій перспективі? Ні. Тобто, я маю на увазі, що завтра або за тиждень російські війська не підуть у наступ з Білорусі. Не буде цього. Білоруські війська теж не підуть. Що зараз відбувається з півночі? Владимир Путін, маючи великі проблеми, про які я говорив весь цей стрім,
намагається переконати Лукашенка і ще раз вступити у війну проти України, як він це вже робив. Щонайменше надати свою територію для вторгнення, ну, наприклад, на Київщину або на Чернігівщину. Ми ж зараз тиснемо на цього вусатого мерзотника, гандона, от, вибачте, інакше теж не можу його назвати, щоб він в жодному випадку на це не погодився. Подивимося, що буде. Попередньо, якщо Лукашенка дотиснуть, то росіяни, можливо, будуть готові до якихось активних дій з північного напрямку не раніше осені. Тому ще будемо бачити. Чи не складається враження, що ми зараз мало працюємо над медійним освітленням на захід всіх оцих терористичних ударів? Ну і далі багато тексту на цю саму тему. Ні. Ми багато працюємо на висвітлення, просто, розумієте, на жаль, люди звикають до всього. От я думаю, що більшість глядачів вже звикли до повітряних тривог, звикли до атак шахедів, не всі ходять в укриття, але треба ходити в укриття. Ось. І так само на Заході теж люди звикли, і медіа звикли до атак на Україну, на жаль. І вже менше на це реагують. Плюс повістка того ж Трампа цьому не сприяє. Він не реагує майже завжди на російські повітряні атаки. Тому це закономірність, на жаль, та людям просто вже стає нецікаво. Але, тим не менш, Європа все одно розуміє екзистенційний характер загрози, який несе Російська Федерація, і тому вона так чи інакше буде нам далі допомагати без варіантів, принаймні в короткій перспективі і там в середній частково. Питання з приводу нової технології дронів. Як швидко ворог зможе використати таку саму технологію, і чи ми вже готові до протидії їй, коли це станеться? Це дуже гарне питання, дорогі друзі. Дивіться, значить, як ми діяли, коли цю технологію знайшли, напрацювали разом з українськими виробниками. Ми склали план дій, де визначили, коли і як ми маємо провести бойові випробування. Ну, там, коли ще це було на етапі ідеї проєкту. Потім, що ми будемо робити, коли будуть випробування успішні? Яким буде первинний, яким буде вторинний етап масштабування? Як ми зберемо всіх виробників на базі Міністерства оборони, розповімо їм про цю технологію, закличемо їх це робити. Тобто, щоб ми не втрачали час. Бо раніше можна було там рік стукатися до держави і казати, дивіться, ось рішення, яке працює, це нам потрібно. Зараз оцей рік скоротився до тижня. Навіть менше, тобто питання тільки в тому, щоб зібрати виробників, з ними про це поговорити. От, щоб вони запустилися в роботу. Вони реагують дуже швидко, українські виробники, вони в цьому плані молодці. От, українські зброярі красавчики, я вважаю. От, значить, також в цьому плані ми врахували і те, що противник буде намагатися зробити протидію, і тому збір секретний, і тому ми не розкриваємо даних, щоб ворог не знав, проти чого йому треба боротися. Він то знайде протидію рано чи пізно, але хай краще пізно, а ми за цей проміжок часу цими дронами їм напхаємо нормально росіянам, от вони отримують серйозні проблеми, серйозні збитки. Але також ми передбачили, що у випадку, якщо противник буде намагатися віддзеркалити наше рішення, то ми маємо мати свою протидію заздалегідь. Тому знаєте, що я зробив? Разом з командою Brave One зібрали виробників засобів радіоелектронної боротьби українських. І їм розповіли теж про це. Пояснили, з чим треба буде попрацювати. Забезпечили взаємодію між ними і виробниками дронів на новій технології. Ось, ми там, якщо треба, готові поставити малесеньку партію виробникам ребів цих дронів, щоб вони пробували, щоб на практиці могли подавити, ось, щоб вони заздалегідь почали випрацьовувати рішення. Я думаю, що, значить, противник зрозуміє, чим ми його атакуємо в найближчий місяць-два, коли дуже серйозно зросте застосування цього типу дронів на фронті, тобто просто за рахунок масовості, буде вже неможливо це втримати в таємниці. Ми тоді, до речі, теж покажемо і розкажемо, що це за технологія. От, вам сподобається. Але що стосується копіювання цього рішення, я думаю, що у противника може піти десь півроку, може більше, на те, щоб скопіювати це рішення. Це попередня оцінка.
Можливо, більше, а може навіть менше часу. Але попередня оцінка така близько півроку їм буде потрібно. І от ми на той момент вже будемо готові. Ну, там, готовим на 100%, ясна річ, не можна бути ніколи, але в нас вже будуть засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб боротися проти цього. Тобто ми ще на етапі, коли це було ідеєю, як це має працювати, нова технологія в сфері FPV, ми вже розробили план, за яким подумали і про те, що буде, коли противник зрозуміє, чим ми його б'ємо, і там у нас теж будуть деякі дії на те, щоб нівелювати протидію противника, і про те, як протидіяти противнику, якщо він це рішення скопіює. І не просто подумали про це, а ми це вже все практично реалізували. От, тобто виробників тих жеребів ми вже збирали. Даруйте, що так довго пояснюю, але ось отака відповідь. Ми дуже комплексно підійшли до цього питання. Є проблема у прикордонних містах. Як приклад, місто Суми. Місто взагалі не затягують сітками. Абсолютно не затягнуто, і це, мабуть, основна із проблем. Росіяни про це знають і намагаються кошмарити якомога більше. Нон-стопом дістають молнії, ланцети, FPV з маток, і зараз вже частину міста можуть атакувати FPV на оптиці. Хочу попросити хоча б про поширення інформації. Я її ось поширюю. Бо місцеві адміністрації на це, походу, байдуже. Як приклад, у нас вчора FPV на оптиці атакував траурну колону, внаслідок чого один чоловік загинув і дуже багато поранених. Місто потрібно було затягувати сітками ще 2 роки тому. Я з вами погоджуюся. Дякую за ваше повідомлення. Дивіться, я не можу, на жаль, вплинути там зі 100% гарантією на вашу адміністрацію в місті Суми, але я публічно це озвучив раз. 2, в мене мають бути контакти місцевої адміністрації, я обов'язково їм перешлю ваше повідомлення от одразу після цієї трансляції. Так, ну на цьому питання, які мені ставили в секретному чатику, здається, все. Можливо, там з'явилися нові, але даруйте, якщо я не відповів, бо я вже не відкривав Телеграм після початку трансляції. Як отримати чашку? Дивіться, щоб отримати цю чашку, вам треба було вчора зайти в один заклад. Зараз, щоб не помилитися, скажу точно. Та що ж телефон завис прямо от в такий відповідальний момент. Я в сторіз у себе в Інстаграмі, до речі, на мій Інстаграм підписуйтесь, посилання в описі до відео є. Викладав в Києві, є кав'ярня Блур чи Блюр, вибачте, кав'ярня, якщо я неправильно вимовив. От, вони, значить, молодці, вони збирають на русоріз. В них були отакі чашечки. Я вчора в них забрав останню за донат в 500 гривень. На русоріз, звісно. Але у них там іще є різні приколи, в тому числі солодощі з ножичками, дуже гарні. Сходіть до них. От сьогодні ще вони точно там будуть це все продавати. Сходіть до них в кав'ярню, підтримайте їх і задонатьте. Це в Києві, практично в центрі міста. Коли наша балістика піде на Москву? Дивіться. По-перше, я не знаю. Хочеться сподіватися до кінця цього року. По-друге, якби я знав, я б не сказав. Повірте, коли українська балістика вдарить по Москві, ви дізнаєтеся. Звісно, мені хочеться, щоб завтра, зараз, негайно, щоб тут у мене була кнопка, я тако тільки натискаю і балістика на Москву. Але це потребує часу. Сергій, чому б вам не зробити канал для англомовної аудиторії? Туди можна завантажувати свої відео з перекладом на англійську. Слухайте, та я тільки за. Але це потребує найму людей в команду. Якщо ви ще налаштуєте спонсорство на мій YouTube канал, можливо, я зможу винайняти таку людину, яка буде дублювати англійською, робити. Чому б ні, до речі, гарна ідея. Що по питанню експорту озброєння? Колеги, дорогі друзі, не знаю, не готовий сказати. Можу сказати, що у Міністерства оборони є своя концепція, бачення, як це зробити, технократично, щоб були відсутні будь-які корупційні ризики. Деталі не буду публічно озвучувати. Але питання запуску – це питання
ну там найвищого рівня. Не міністр оборони його ухвалює. Де планують взяти кошти за підняття заробітних плат військовим? Та не секрет. В першу чергу з європейського кредиту. А де ми ще можемо взяти? Нам більшість грошей, які ми отримуємо від донорів, ну там на економічну підтримку, ми не можемо їх використовувати на виплати заробітних плат нашим військовим. От така дурня досі. Це як, до речі, європейські компанії не хочуть донатити на українське військо, на українське озброєння, бо їм політика їхніх компаній не дозволяє. Ну, коли російські ракети полетять, можливо, вони на їхні міста, то можливо вони змінять свої політики. Але зараз отака цинічна в них позиція. Тому ми не з усіх джерел можемо брати гроші на заробітну плату військовим. Передусім, це гроші з нашого бюджету. І лише деякі програми іноземного фінансування. От з кредиту, який ми маємо отримати, по ідеї, ми візьмемо гроші на зарплати військовим. Ой, друзі. Так, ну все. Давайте я буду закінчувати. Чи попруть з Придністров'я? Ні, не попруть із Придністров'я. Давайте я буду закінчувати, якщо можна, тому що маю ще справи. От, я вам дякую за те, що ви сьогодні зі мною тут були. Вас аж 20 тисяч на стрімі, дуже багато. Дякую за те, що ви допомагаєте українському війську. Це найважливіше. Не припиняйте цього робити, тому що завдяки вам ми можемо не просто допомагати нашим бойовим підрозділам. Ми можемо знаходити, розробляти і масштабувати нові технології, а потім виводити це і на загальнодержавний рівень дуже швидко. Тому ви робите стратегічно важливу справу, коли донатите на Русоріз. На цьому, дорогі друзі, я всім вам дякую. Бережіть себе, любіть Україну і слава Україні!